У Дніпропетровську розпочався форум режисерів-документалістів. 27 майстрів приїхали з різних країн, щоб взяти участь у 5-й кіноасамблеї на Дніпрі. Ініціатива проведення щорічного мистецького заходу належить Центру православної культури «Лествиця», до якого з часом приєдналися представники влади та меценати. У програмі кіноасамблеї – перегляд фільмів, знайомство із авторами нового документального кіно і зустрічі з відомими гостями. Знаменитий польський кінорежисер Кшиштоф Занусі прилетів у Дніпропетровськ з Парижа. Каже, ще не встиг нічого побачити, але атмосферу відчув. Щастю, я отримав це приглашення, і я зрозумів, що якщо вам цікаво той круг сюжетів, проблем, які мені близькі, мені треба приїхати. І так вирішив, і приїхав. Але я думав, що я приїду в Україну, а я попав тільки в Сибір. Тепле коло однодумців змусило забути про мороз. Кшиштоф Занусі готується уважно переглянути те, що привезли документалісти з Росії, Білорусі, Азербайджану, Польщі і, звичайно, українські фільми. Поза програмою режисер покаже уривки повнометражної картини, над якою зараз працює. Кшиштоф Занусі каже, що все життя знімає кіно на філософську тему вічного пошуку віри. Вірити нелегко взагалі. В світі сьогодні особливо трудно. І об цьому сняв картину, так що, може бути, завтра якийсь кусок покажу, щоб ви потім посмотрели, коли буде вже в прокаті. А ми її готові, може бути, буде на Каннському фестивалі, може бути, на якомусь другому. Багаторазові переможці всіляких кінофестивалів відзначають привабливість саме таких програм, де кіно показують не заради перемоги у конкурсі. Кіноасамблея, вона була і є кіноасамблеєю, це не фестиваль. Священник Ігор Субко запевняє, що саме така форма творчих фестивалів виявилася вдалою. Підняти популярність документального кіно зараз непросто, так само, як показувати правду. Після другого посещення я навіть пішов до міністру нашому, міністру культури Білорусі, і сказав, чому всі говорять про те, що плохо документальне кіно смотрится, що воно не пользується. Поїхали, я говорю, в Дніпропетровськ, посмотримо, які толпи устраюються у кінотеатрі, як люди хочуть бачити документальне кіно. Білоруський режисер привіз дві свіжі роботи, які можна буде переглянути 1 та 2 лютого. Серед учасників багато знайомих за минулими асамблеями облич. Арзу Уршан покаже фільм у звуках Тара Мансурови. Олександр Столяров зняв документальний серіал «Своя людина на Соловках» та фільм «Аве Марія». Сергій Барабанов представить дві роботи. Це одна з них – це історія Кронштадтського морського собору, який був построен перед революцией, функционировал всего 4 года, потом был разрушен большевиками. Что касается моей работы, у меня здесь работа «Кто такой этот Кустурица?», работа, которая будет показана 1 февраля в 11 часов. Программа перегляду 3 десятков фильмов за 4 дни дуже щільна. Дізнатися про неї більш детально можна у кінотеатрі «Правда кіно» і у Центрі православної культури «Лествиця». Завершиться 5-та кіноасамблея на Дніпрі увечері 2 лютого. Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини 11-го каналу.